на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжимо нашу ранкову програму «На всі 100». Хочу нагадати, що ми працюємо наживо. Наш номер 769240, код міста 0512. Телефонуйте, якщо будуть питання або пропозиції. І хочу нагадати, для тих, що щойно долучився до нас, сказати вам доброго ранку. Для вас перед мікрофоном працює Світлана Вовк, за операторським пультом Наталія Квашенко. І сьогодні я вже зараз знаходжуся в студії з нашою гостею. З нами сьогодні психологиня Тетяна Невой. Пані Тетяно, я вітаю вас. Доброго ранку. Сьогодні будемо спілкуватися про школу, про підготовку, як не тільки, до речі, дітей, а й батьків, тому що, насправді, ось так, раніше чомусь ми більше приділяли, мабуть, увагу фінансовому аспекту, що ось батьки готуються до школи, так, що потрібно там зібрати дитину. Але ось дітям то теж потрібно готуватися до школи. Тут, мабуть, більше ось морально навіть. І якщо раніше ми готувалися до школи, і в нас не було карантину, ось тих карантинних вимог, то тут додається ще ось це. З чого взагалі потрібно розпочинати підготовку до школи? Ось, я думаю, це дуже актуально, тому що у нас 1 вересня, ну, не за горами. Ну, взагалі, коли ви озвучили тему, Світлано, психологічний аспект готовності до школи, так, то маємо сказати, що це дуже багатофакторна такий показник. І він складається як мінімум з 5 компонентів. Це компонент мотиваційний, інтелектуальний, особистісний, вольовий та емоційний. І за кожним цим показником ми можемо розглянути як дитину, так і батьків. І тоді ми можемо казати про якесь комплексне бачення. Наприклад, щодо мотиваційної компоненти. Це насамперед відображає бажання або небажання дитини йти до школи. Що стосується батьків, то це їх мотивація там допомагати дитині, водити, знаходити там кращих вчителів і так далі. Що стосується інтелектуального рівня, та, він відображає обсяг знань, ну тут тоді вже як дитини, так і батьків, щодо освітньої системи, щодо можливостей сучасної школи, щодо вербального та невербального інтелекту, рівня розумової активності і взагалі розвитку пізнавальної функції, як там, так і там, як в батьків, так і в дитини, це, звичайно, буде взаємопов'язано. Особистісний компонент – це усвідомлення внутрішньої позиції, своєї відповідальності. Ну, тут зрозуміло, як в дитини, так і в батьків, да? Щоб дитина має розуміти, чого вона йде до школи, яке її завдання, які її зони відповідальності. Щоб не так, як раніше сказала, треба, так? Так, а для це чого не лише треба? Треба, але дитина має сама усвідомлювати, навіщо їй це треба, і цю точку теж важливо прояснити і для дитини, і для батьків. Ну, і для батьків, зрозуміло, теж свої там зони відповідальності в разі там фінансової підтримки, організації, контролю за навчанням дитини і так далі. Наступний компонент – це вольовий. Це, насамперед, навички щодо саморегуляції, поведінки, пізнавальних процесів і так далі. Тобто, чи може дитина отримувати свою увагу, наприклад, витримати там урок 35-45 хвилин. Це вже тут іде ще і відповідальність дитини. Відповідальність. Що це саме школа, уроки, оцінки – це відповідальність дитини. А батьки тільки, ну як, не контролюють, а, мабуть, допомагають, краще допомагають, сказати. Допомагають, да. Але вся воля видна одразу у нас з вами, у нас, у дітей і так далі. Коли ми зранку встаємо там в школу або на роботу. Іноді треба вольовий вчинок, щоб підняти себе з-під теплої ковдри. Правда ж, Світлана? Ну, ось, насправді так, я з цим не можу не погодитися, іначе б то так, скільки років ходила до школи, потім до університету і зараз ось на ранкові ефіри, але все рівно хочеться спати, тому я розумію і як дітей, так і батьків, і насправді, іначе б то ось через те, що якраз з березня діти не мали нагоду вчитися в школі, вони навчалися дистанційно, і я вже чую ось не те, що було минулого року, так, що минулого року діти, та, ну, що там, та школа, не хочу до школи, то цього року вже діти просяться до школи,
Але ось, знову ж таки, перша ось така як невеличка перепона, що так, це ж потрібно зранку дуже ранесенько прокидатися. Угу. Тобто до цього так. Теж потрібно бути готовим, мабуть, готуватися ще заздалегідь, а не так, що у нас там було посадка. Ну, було б непогано. Так, а потім вже починаємо одразу прокидатися, було це б дуже різко. Щоб хоча б за тиждень батьки і діти починали вже себе якось готувати до нового режиму дня, сну, питання і так далі, тому подібне, щоб уже якось трошки втягуватися в течію. І тут ми підходимо дуже плавненько так до останньої компоненти, яка наразі, от саме зараз, в сучасному нашому світі, емоційної компоненти, яка дуже зараз розхитана, як у дітей, так і у батьків. Да, емоційна компонента – це саме коли дитина йде до школи з задоволенням або без нього, так, з радістю, з довірою. Ці переживання, вони можуть зробити дитину впевненішою, наприклад, відкритішою до контактів з учителями, з учнями. Але якщо емоційна компонента дисбалансована, то тоді це буде, звичайно, впливати на психологічну готовність. Зараз посилення, вірніше, погіршення епідеміологічної ситуації, карантин подовжений знову ж таки. Так, батькам не можна до школи. Батькам є діти, які ще з першого класу ходили до школи самі, без батьків, а є й такі, ну, котрі, ну, пізніше, ну, просто батьки їх там завозять і просто хочуть, наприклад, поговорити, переговорити з вчителем, але так, такої нагоди вже не буде. Так, і це дуже дисбалансує насамперед батьків, тому що ніхто не знає, як це буде, чи надовго ті діти вийдуть в школу, чи знову ми повернемося до онлайн-навчання. І це я можу сказати навіть і мої власні дещо переживання, тому що я теж маю донечку, яка зараз піде до школи в третій клас, і я бачу і зустрічаю багато батьків, які дуже знервовані станом речей, і навіть в школі ніхто не знає, що це буде, як це буде. Ми спілкуємося з учителями, які теж не розуміють, що з них хочуть. Тому що насправді що вчителів теж не готували, ну, до такого і до дистанційного навчання, яке вже було, і яке можливо, так, всі якраз цього бояться, але всі так про це і говорять, що можливо воно знову повториться. Батьки взагалі поділилися на два табори. Ті, хто вважають, що треба, ну, карантин жорстче зробити в плані мір, що треба закрити школи, що це питання здоров'я та життя дітей. А деякі батьки навпаки проти, і це дуже великий конфлікт наразі розгорається, наприклад, в соціальних мережах або ж навіть вживу. Деякі батьки кажуть, що діти мають іти до школи, а інші вважають, що треба подовжити онлайн навчання. Але з онлайн-навчанням теж було багато труднощів як у батьків, так і у дітей. І оці зараз конфлікти, вони все поглиблюються і поглиблюються. Тож це не може не сказуватися і на дітях в тому числі. Тому що якщо батьки дестабілізовані, якщо вони нервуються, не знають, як їм рухатися далі, до чого годувати себе і дитину в першу чергу, да, чи надовго там в тих школах затримається очне навчання чи ні, то це, звичайно, буде впливати на дитину і на їхні бажання вчитися, та, або ж взагалі там якось активізувати себе. Деякі діти спостерігають там на подвір'ї серед своїх маленьких клієнтів, взагалі не сильно напружуються. Ну, та це на пару тижнів вийдемо, та і знову потім додому. Знову підемо на карантин. Але навіть якщо вдома, то все рівно потрібно працювати, не потрібно пускати все, ну, в освоясі, як то кажуть. Так, да, на самотік це, звичайно, не дуже. Але тут є ще інша проблема. Ну, вдома добре, вдома онлайн-навчання, нічого в цьому нема поганого, але воно теж має бути вибудовано якось інакше, ніж воно було, тому що батьки не мають бути педагогами. Це однозначно, тому що ні діти не сприймають батьків як педагогів, навіть якщо вони там, ну, суперрозумні і так далі. Це зміна позиції, і дитина тоді не розуміє. Я зараз розмовляю з мамою, чи це вже вчитель, він час мені там буде ругати і ставити погані оцінки, що я там не розумію, буде там нервувати чи ще щось. Чи ж я зараз розмовляю з мамою, яка мене любить і прийме будь-яким. То ця зміна позиції теж дестабілізує дітей. Ну і наростають такі панічні настрої знову у суспільстві. І ми можемо повернутися до стану, ну, там, березневого, наприклад, стану психологічного, ну, суспільства.
вони ще наростають з приводу того, що батьки не розуміють дійсно, як це буде. Діти теж, але, можливо, вони не так просто про це задумуються. Тому що, ось, наприклад, вчора вже отримали таке повідомлення від Євгена Гриневича, що школа стартує, ура, я зараз трохи зацитую, так? Тільки одне але. Чому батьки мають закуповувати маски, дезінфектори та інше, щоб потрапити в школу, коли зам міського голови пан Криленко говорить, що все вже закупили. Тобто ось тут такі вже незрозуміло, чи дійсно все це буде якраз у школі, чи потрібно буде батькам додатково що шукати. Тобто те, що взагалі діти мають приходити знову ж таки з цими масками, хоча зрозуміло, що береженого Бог береже, і це наше здоров'я. Але, ну ось, питань залишається дуже багато, і не дивлячись на те, що це вже більше фінансова сторона, але вона зачіпає і психологічно теж. Звичайно, вона не може не зачіпати, тому що це, знову ж таки, говориться одне, офіційно заявляється одне, в школах геть інше, і тоді ситуація, ну, ще більше стає заплутанішою і незрозумілою. Де всі провладні структури стверджують, що все закуплено, все є, там ми зекономили гроші там на харчування, яке не було. Не було використано навесні. Але насправді я чула вже багато ситуацій, коли після посадки вже у людей були списки, де потрібно здати там 10 масок, принести з собою свій антисептик і так далі, так далі дітям. Тому це викликає, ну, недовіру до влади в першу чергу, тому що, ну, кажеться одне, насправді інше. Ну і купу питань, звісно ж. Звичайно. І це у нас спостерігається не тільки в освіті, я думаю, ви прекрасно бачите, що це і в медицині. Кажуть, що все є, але нічого нема. Ну і це не може покращувати психологічний стан. Емоційно люди дуже розхитані, вони нікому не довіряють, в них посилюється тривожність як в батьків, так і дітей, тому що батьки впливають на дітей своїм станом емоційним. Якщо мама роздратована, або вона не знає, де взяти ці кошти, або її там... дитина як губка, вона якраз звичайно це все на себе переносить. Так, так. Тоді ось як з цим боротися, ну хоча б якихось декілька невеличких порад, що можуть зробити батьки, так і діти? Ну, тут, звичайно, одна єдина порада, до якої ми маємо звертатися регулярно – не панікувати, зберігати здоровий глузд. Що тут казати? Тривожність посилена, ще нікому не спричинила ніякого результату. Тож намагатися зберігати спокій і діяти по ситуації. Ситуація міняється кожного дня буквально. Сьогодні одна команда, завтра інша. Але треба перебувати в спокої, в плані того, що навіть щоб не сталося, що ми самі зможемо це подолати, що ми зможемо з цим справитися, і коли дійсно буде якась критична ситуація, тут тримати опору на собі, на своїй власній впевненості, що я зможу з цим розібратися і зможу захистити себе і свою дитину, щоб там не трапилося. Але в багатьох, тут навіть більше не в дітей, а в батьків, так, в мамах і татах, сидить маленька дитина, яка ось там промовляє, можливо, навіть кричить, що так не має бути. Чи потрібно якраз трохи як приглушити ось цю дитину в собі, що і просто, ну, йти робити те, що маєш робити. Ось як з цим бути? Тут скорше, ну, що проти системи ми не можемо нічого вдіяти, і скорше річ буде йти тоді про те, що ця маленька дитина все-таки має змиритися з тим, що є речі, які ми не можемо подолати, не можемо змінити. Ми не можемо відмінити наявність ковіду, ми не можемо відмінити карантин. Тож рухатися в тій течії, де ми не можемо нічого вдіяти, але робити те, що від нас залежить, ну, на 100%, ну, приблизно десь так. Ну, на 100%, я думаю, що насправді то вже дуже забагато. Оптимістично. Ну, так, якщо ми вже все будемо робити на 100%, то до чого ж нам потрібно буде удосконалюватися? По крайній мірі, те, що від нас залежить. Завжди будуть якісь точки, які від нас не залежать, так що 100% – це така. Ми маємо рухатися до ідеалу, але розуміти, що він недосягаємий. Ось поки ще в нас 1 вересня не настало, зрозуміло, що воно вже незабаром завітає, якщо навіть ми того там
там хочемо чи не хочемо, хочемо, чи не хочемо. Хоча мені здається, більшість все ж таки миколаївців хочуть саме через те, що діти знову будуть точно чимось зайняті, принаймні перший час. Що можна зараз зробити, щоб ось просто, скажімо так, провести літо і ось війти спокійно в цю систему, про яку ми з вами так багато говорили, ну і проти якої ну не зможемо ми піти. Піклуватися про свій імунітет. Це те, що треба робити постійно, і це те, що може надати впевненості. Піклуватися про імунітет як фізичний, щодо протистояння захворюванням або різним вірусам, так і психологічний імунітет. Тому що це дуже важлива точка – захищати себе від розхитування ситуації, захищати себе від панічних настроїв, захищати себе від всякого там роду якихось страхів, і так далі. Тож піклуватися про імунітет – це те, що має бути першочерговим завданням як батьків, так і дітей. Але якщо є якісь певні страхи, то все рівно від них позбутися до кінця ну, неможливо. Неможливо. Все рівно десь через час вони починають давати про себе знати. Взагалі-то страх – це непогано. Страх свідчить про те, що в нас є інстинкт самозбереження. Коли ми нічого не боїмося, оце якраз не дуже добре. А якщо нам є чого боятися, значить наші інстинкти працюють правильно, значить ми будемо обережнішими, значить ми будемо якось намагатися себе захистити. Тож страхи хай трішки будуть, але не такі, які контролюють, да, але не такі, які контролюють нас, але ми повинні контролювати наші страхи і направляти їх в потрібне русло. Так, пані Тетяно, так. Я пропоную підбити підсумки, так, вже нашої з вами розмови. Мови, що в першу чергу, не дивлячись ні на що, так, в нас осінь, вона все рівно наступить, так, перший дзвоник, він пролунає, можливо, трохи не так, як планувалося, як всі ми до цього звикли, але дійсно, життя змінюється і потрібно якось це корелювати, що ви ще додасте. Всім здоров'я. Святкуйте День знань. Знання завжди стануть у пригоді. Це той багаж, який не важкий, але який дуже корисний. Стабілізуйте свій стан і намагайтесь підтримувати ваших дітей. І піклуйтеся про свій імунітет, психологічний, фізичний. Все у нас буде добре. Ось на такій оптимістичній ноті будемо завершувати нашу ранкову програму «На всі 100». Шановні слухачі, хочу нагадати, що сьогодні з нами була психологиня Тетяна Невойт. Пані Тетяно, я дякую вам за цю розмову. Дякую. Сподіваюся, що ми змогли трохи стабілізувати думки наших слухачів, тому що, насправді, питання дуже актуальне і воно на часі знаходиться. Шановні слухачі, на цьому будемо завершувати нашу програму «На всі 100». Хочу нагадати, що для вас працювала Світлана Вовк, за операторським пультом Наталія Квашенко. Обов'язково мийте ручки з милом, будьте здорові і, звісно, піклуйтесь і про психологічне здоров'я. Всім щастить, хай! На все добре! 100% енергії ранку!